напевно тебе вибирає, що ми хочемо, що ми будемо їсти ввечері. Взяла свої Каті похресниці. Агромізний лізун на подальші свята. Я думаю, вона кайфане від нього. Сьогодні у нас четвер, пари вже закінчились, ідемо додому. Сьогодні було тільки дві пари. Заробили свої оціночки, зайшли в АТБ. Законні оціночки. Зайшли в АТБ, купили, я купила подарок. Лізуня, таких величезних ще не бачила. Для коврів спеціально предназначено. Ну, дитинка буде рада, я думаю. Да, батьки, правда, не дуже. На дворі холодно, дуже-дуже холодно. Почала загружати на канал новий влог, красити детальки по макетуванні. Сподіваюся, закінчу бистренько. Зібрала детальки для стульчика, зараз почну їх склеювати. Фарбувала акрилом, потім трошечки робила ще курсовий записку, помила голову. Отако. Всім привіт, мене звати Аліна, сьогодні починаю новий блог. Я вспомнила, що я знімала, але не почала. Сьогодні ми йдемо на першу пару на курси по ілюстратору графічній програмі. Вроді вона графічна, ну це не точно. Програма комп'ютерна. З другої пари у нас починається за розкладом пари. У нас сьогодні два макетування. Так що несемо з собою стульчик. І сподіваємося, що ми відпросимося з неї. На дворі прохолодно, ну так. Нормально. Так що сьогодні навіть без сумки можна йти, без рюкзака, нічого не треба, тільки здати стульчик і усе. Кстати, сфоткати його. Я ж всі не сфоткала, Даша. Подвійний своїм стульцем. Тоді, щоб воно мало має тепло стояти. Я б тебе на фон стягла. І так, відпросились ми з пар. Ти чуть стул мій не роздушила. Я ж не сіла на нього. Чому він тобі не подобався? Він кривий, в мене тяжкий, в неї кривий. Все рівно, а Каріні криво. Відпросились ми з пар, йдемо вже додому. На дворі похолодало трошечки. Бо що робиться? Що робиться з нею просто? Обіжена я. Зато мені 5 поставили за стульчик, а тобі ні. Я і кривий він, не кривий. Почала я робити лист на курсовий проєкт. Каріна пішла мити посуду, зараз відношу їй все останнє. І будемо варити їсточки. Чечку, м'ясо. Ти. Зараз будемо їсти. Ось такий у нас сьогодні вийшов обід. Грешечка і м'ясо. Провела вже Каріну на маршруточку, вона поїхала додому, трішечки займалася монтуванням відео, а зараз іду в Креслярську та розклю роботу. У Креслярській одразу видно, що сьогодні п'ятниця, ні одної людини, нікого нема. Так що я тут на самоті, своїми думками і кресленням. Робити ще одну роботу на замовлення, так що думаю, сьогодні розпочну і завтра закінчу. Ось такі кімнатки квадратні. Вже пів першого я намалювала основу всіх кімнаток, так скажемо. Такий гарний колір води вийшов. Червоненький і синенький змішаний вийшов фіолетовий. Лишаю на ніч висохати, завтра це все наведу лінером і підпишу. І сідаю робити свої роботи. Більше на ці вихідні, думаю, робіть чужих не візьму.
Сподіваюся. Не можу відказати. Не можу відказати людям. Як так? Сьогодні вже субота, я попила чайок, поснідала, сідаю доробляти ось цю роботу і починаю робити свої роботи по кольороведенню. Останнім часом я почала користуватися ось таким невеличким записником, і перед тим, як сідати робити щось, я заповнюю, до речі, це мені Настя, моя подружка, подарувала, заповнюю його, що мені потрібно зробити на завтра або за сьогоднішній день, і набагато це якби працює, тому що я бачу список, я не тримаю все в голові, і в мене є ціль зробити це за день. Також, коли малюю, то користуюсь ним як палітрою. І дуже класно є цей спосіб записувати всі свої плани. Продуктивніше виходить. Так що ось так. На сьогодні записала, що потрібно зробити. Так що приступаємо. Я роботу підписала, все зробила. Зварила макарони, зараз буду сидіти вечеряти і щось подивлюсь, і буду сідати вже за свої роботи. Весь день у мене сьогодні пройшов за роботами. Пересклила 3 роботи собі, 1 роботу дівчинці, зробила 1 роботу також на замовлення. Кімнати я сьогодні роблю, акварелькою зробила 2, цю ще треба лінером допрацювати, і тут теж підкреслити детальки потрібно. А одну вирішила робити маркерами, спробувати чим швидше. Маркерами швидше, але деякі дуже течуть, виходить неакуратно, але нічого. Так що зараз вже пів першого, ще трошечки наведу цю і ось ту, і буду лягати спати. 2 години ночі я навела всі роботи, зробила основні підписи, штампи вже буду робити завтра. Так що сьогодні я прям горда собою, дуже багато встигла. Майже 3 роботи закінчила, це суперовий результат. І так, підіб'ємо підсумки вихідних. Я зробила роботу дівчинці, пересклеїла, потім зробила їй готову роботу. Натюрморт. Таку роботу зробила собі. Ось таку. І ось таку. І ще щойно зробила ось такий натюрморт. Ромашечки намалювала. А ось такий натюрморт. Зараз я роблю технологічну картку для ось того стульчика, що я робила з пластику. Технологічна картка – це пояснення, як робилось, які поради даються для роботи і тому подібне.